Ужгородець пан Володимир прискіпливо придивляється до ялинок на ринку. Для своєї сім'ї хоче обрати найкращу. Новий рік – свято у чоловіка, улюблене ще з дитинства. Тут я просто уповаю на вкус жінки. Так що я не можу сказати, що. Але, в принципі, я вирос з дитинства при ялинці, так що думаю, дай Бог, може, в цьому році поставимо теж. Ми жили в дитинстві, у нас було четверо дітей, в очікуванні цього новорічного свята, як не знаю що. Тому що це було свято для нас, так далі. І я ночі прокрадався до ялинки, пощупачи на місці ігрушки. Ялинок на ринках Ужгорода вистачає. Є штучні, є живі. Як в минулому році по ціні виходять, тобто є і по 400 гривень, і по 500 маленькі, є і великі, по 1000-1200 гривень, там теж дивлячись на розмір, по півтори є. Та особливою популярністю користуються ось такі – виготовлені з гілок ялинки. Їх майструють різних розмірів, і ціни різні. Така 100 гривень, і тут уже 200, 300 і ці 400. Там вони якраз каскадно. Продавці кажуть, попит на ялинки поки низький. Через війну в країні багато хто відмовився від такої новорічної прикраси. А ялинки купують переважно сім'ї, де є дітлахи. Ялинка буде велика до потолка, такою, як кожен рік, бо нам типу, інша і не підходить по інтер'єру. Але святкування великого не буде, ми просто прикрасимо ялинку, сядемо за стіл, з'їмо олів'є, навіть без алкоголю буде Новий рік, тому що така обстановка в країні. Ми переселенці з Харкова, ялиночка вдома, така штучна. Дідуха вже купили на Різдво собі. Так що обійдемося без ялинки. Настрій не такий святковий, як хотілося б із-за цих подій. Тому. З ялинкою чи без, містяни сподіваються, новий рік принесе Україну нове життя. Без втрат та з перемогою.